330-ту річницю з дня народження Петра Кулневшевського відзначили в Сумах. Біля пам'ятного знаку останньому кошовому отаману військові Сумської 27-ї артбригади висадили дерева. День особового складу Сумської 27-ї реактивної артбригади почався в Козацькому сквері поблизу Сумського педуніверситету. Довкола пам'ятного знаку останньому кошовому отаману Запорозької Січі, встановленому тут 20 років тому, військові висадили 28 ялин. Сьогодні день розпочався не за планом, скажімо так, не по елементам розпорядку дня, набагато раніше. Але я думаю, що цим самим ми зробили свій особистий внесок, кожен внесок зробив в, скажімо так, захід озеленення, хоч цей куточок і досить такий живий, але свою місію ми виконали. Коли нам присвоїли нашій військовій частині це звання почесного кошового атамана, це, мабуть, трошки придало нам бойового духу. Хоча ми і так зовсім були настроєні по-бойовому, але ж це людина, вона відзначилася в історії наших предків. З грудня минулого року 27-ма сумська артбригада носить ім'я Петра Кулневшевського. Як здобули цю назву, згадує заступник командира. В 16-му році я був запрошений з особовим складом на Кулневшеву раду в 16-му році. І Рішняк Іван Миколаєвич, голова фонду кошового атамана Петра Кулневшевського, в той день вручив нам штандарт, який ви сьогодні побачите, і почесний знак Петра Кулневшевського. І сказав, з гідністю несіть ім'я кошового атамана Петра Кулневшевського. І вже 16-го року ми почали процес, робочий процес стосовно почесного найменування військової частини. Але, на жаль, тільки в минулому році було прийнято позитивне рішення, і ми отримали це почесне найменування. Петро Кулневшевський – символ української боротьби і стійкості, говорить історик В'ячеслав Оліцький, що досліджував постать отамана. Це людина, яка зробила дуже багато для розбудови Запорожжя. Це людина, яка зробила дуже багато для відстоювання самостійності Запорожжя, тому що друга половина 18 століття – це період активного наступу Російської імперії на Україну. Це був виклик. Петро Кулневшевський всі 10 років свого кошівства він відстоював самостійність Запоріжжя. Це була політична самостійність, це була економічна самостійність, це була церковна самостійність. З 2014 року Петро Кулневшевський у числі святих. Сьогодні представники Православної церкви України подарували військовим його ікону. У планах 27-ї артбригади, як говорить заступник командира, продовжувати озеленення Козацького скверу і встановити замість меморіального знаку пам'ятник Петру Кулневшевському.